В тому, що рак не вирок, переконався 27-річний житель Черкас Юрій Залозний. 5 років тому в нього виявили злоякісну пухлину мозку. Та він зміг подолати хворобу зусиллями медиків і завдяки підтримці рідних. Та було ще дещо, що додавало сил боротися. Що саме, він розповів Ользі Котляр. Іди до попи, іди. Юрій Залозний бавиться зі своєю 3-місячною донечкою Марійкою. Своєму щастю чоловік досі не вірить. 5 років тому лікарі виявили у нього злоякісну пухлину мозку 2-ї стадії. Все це було дуже неочікувано. Симптомами було те, що в мене був головний біль, тошнота, рвота і втрата координації. Я почав замічати, що я втрачаю вагу, я не хочу їсти і що я втрачаю координацію. Ну, я йду собі утром, а я бачу, що я так петляю. Потім була операція, 2 курси опромінення, переливання крові. Чоловік каже, побороти хворобу йому допомогла віра. А перед цим ми були в лікарні якраз, і мені зробили аналізи. І кажуть, вони там десятки разів перевищують норму. А я цього не знав, ну, мені сказали так, ой, тато і моїм сказали, я пішов з дружиною в собор, так приклонився, попросив, там, ну, якось банально здоров'я, не знаю, як я там просив. І ми через 10 днів приїхали, а лікарі такі кажуть, а як це, а що ви робили? У вас аналізи нормальні, як це ви так зробили? Рідні, друзі, колеги усі підтримували, розповідає Юрій. Одні шукали знайомих лікарів у Києві, інші організовували збір коштів. Поруч завжди були батьки і Таміла. Тоді ще кохана дівчина. Після одужання пара одружилася. Це завершення нашого щасливого виздоровлення. От, і це було так, ну, як символічно. Ми зібралися родинами, і друзі, і знайомі, і гарно посвяткували. Ну, Юра, звісно, ще погано ходив, от, ще йому було важко. Після операції їхні стосунки змінилися, розповідає Таміла. Почали більше довіряти один одному, а згодом у них народилась доня. Звичайно, ми хотіли дитину, планували, але лікарі нам сказали почекати 2-3 роки. Ми нічого не боялися, от, і слава Богу, в нас народилась здорова дитинка. Зараз чоловік викладає у Черкаському бізнес-коледжі, ремонтує комп'ютерну техніку і продовжує займатися бойовим мистецтвом. Можете просто його бити, а можете напрацьовувати на ньому техніку, а можете, там, я не знаю, захвати, зломи, удари ногами. Юрій часто розповідає про свою історію знайомим, адже хоче переконати усіх і кожного, що здаватись не можна. Бачите, слава Богу, в мене є дружина, в мене є малеча, в мене є робота. Ну все, я просто хочу сказати, що рак – це не вирок. Ольга Котляр, Олег Кураш. Новини на Першому.